Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи далі. Двоє загиблих, один постраждалий. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом смертельної аварії у Дніпрі. Вночі десь о першій на перетині проспекту Слобожанського та вулиці Магдалинівської сталася автотроща. За інформацією поліції, вантажівка проїжджала на зелене світло у бік Магдалинівської. У цей момент на червоний з вулиці Сухомлинського виїхала Чері. Легковик залетів просто під фуру. Через ДТП 37-річний водій та пасажир на передньому сидінні загинули на місці. Ще один пасажир, який сидів позаду, отримав перелами. Його доправили до 6-ї лікарні Дніпра. Він у тяжкому стані, кажуть лікарі. Постраждалого взяли в операційну. 42-річний водій фури не постраждав. За вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що ними керують. Наразі триває слідство. Продовжує забирати життя і коронавірус. За добу через ускладнення в Україні померли ще 204 людини. Захворіли понад 35 тисяч. Водночас одужали втричі менше пацієнтів, говорять у МОЗ. Ушпиталили до лікарень більше як 4300. Пікових показників у Міністерстві охорони здоров'я чекають за кілька тижнів. Кажуть, дослідження свідчать про те, що омікрону потрібно 8 тижнів, аби набрати обертів. Найскладніша ситуація залишається в західних регіонах. Країни, а також Одеській, Харківській областях та столиці. Незабаром на червоний рівень під небезпеки можуть бути переведені Волинська, Донецька, Житомирська, Закарпатська, Одеська та Сумська області. Адже в цих регіонах спостерігається загрозлива епідемічна ситуація. Проте наразі цифри свідчать, що до лікарень госпіталізують менше пацієнтів, ніж було під час минулої хвилі. Водночас розслаблятись не варто, адже пікові показники захворюваності, за нашими прогнозами, припадуть на середину лютого. Незабаром штам омікрон витіснить варіант коронавірусу Дельта. Статистика захворюваності йде вгору і на Дніпропетровщині. Майже 1800 нових ковідних випадків зареєстрували минулої доби, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах за темпами розповсюдження недуги – Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград та Кам'янське. Померло у лікарнях від ускладнень коронавірусу 14 пацієнтів. Проте значна частина недужих, понад 800, все ж оклигує. Сьогоднішнього дня індикативні показники захворюваності на коронавірусну хворобу в Дніпропетровській області відповідають помаранчевій зоні. Ми вже з вами маємо не тільки високий рівень захворюваності на 100 тисяч населення, вище 400, коли індикатор 75, але ж ми з вами вже маємо динаміку рівня госпіталізації за тиждень, яка перевищила 50% і сьогодні на ранок становить 57%. Тобто ми наближаємося достатньо високими темпами вже до червоної зони епідемічного ризику. Зростає число захворілих на ковід дітей. Зараз у стаціонарах регіону лікуються практично 150. Зокрема, в обласній дитячій лікарні 54 маленькі пацієнти. З них 19 очікують результатів дослідження. В 34 діагноз коронавірус вже підтвердили. 6 заражених у тяжкому стані на кисневій підтримці та ШВЛ у реанімації. Серед інфікованих переважають школярі, говорять медики. Крім того, порівняно з аналогічним періодом 2021 року захворюваність серед дітей зросла утричі. Подібні цифри загалом в Україні, зазначають у МОЗ. Наразі на стаціонарному лікуванні перебувають майже 2,5 тисячі дітей з підтвердженим коронавірусом або підозрою на нього. Ліжка завантажені на 50%. Чекайте, в інших домах теж проблеми, але вони не жаліються. Це все, що за місяць відсутності газу почули мешканці будинку на вулиці Кості Гордієнка від газовиків. Люди стали заручниками ситуації, яка склалася між керуючою і газовою компаніями. Чому мешканці багатоквартирного будинку змушені жити без блакитного палива, дізнавалася Анастасія Вільхова. Наш обогрів з 24 декабря – кипятильник. Для нагрева воды в кастрюле 7-литровой, для того, чтобы привести себя в порядок.
маленький для того, чтобы попить чай или кофе. И электроплита для того, щоб приготувати борщ, який готується почти цілий день. Чим провинилися мешканці третього будинку, що по вулиці Кості Гордієнко перед Дідом Морозом, та газ їм відключили напередодні Нового року. Пояснили, все через прорив труби. Почали дзвонити спочатку в газову службу, потім в екологію, ну всі друг на друга перевалювати. Екологія – це обслуговуюча компанія будинку. Вона, на думку мешканців, могла б піклуватися про тих, хто і платить гроші. А в Дніпрогазі попросили скинути показники лічильників. Ми всі це зробили, всі квартири скинули показання счетчиків, але в момент, коли ми їм дзвонимо, вони говорять, що там кілька квартир цього не зробили. Ми лично сходили, как бы подъезд небольшой, квартир мало, все показали, у всех все отправлено, все прочитано, но они, тем не менее, говорят, что показаний нет. Тож мешканці звернулись по допомогу до відкритого. На наш офіційний запит газовики відповіли. Станом на 26 січня 2022 року оплата за виконання ремонтних робіт на внутрішньобудинковій системі газопостачання будинку по вулиці Гордієнка, 3, від ТОВ «Екологія Д» до АТ «Дніпрогаз» не надходила. Відповідно, відновлення газопостачання за вказаною адресою буде здійснюватись після отримання коштів за зазначені роботи згідно укладеного договору та їх виконання. За умови отримання оплати від ТОВ «Екологія Д» ремонтні роботи можуть бути виконані протягом 2 робочих днів. В екології 9 ситуації ж відхрещуються. Мовляв, говорити немає чого. Вони тут ні до чого. За мережу відповідають у Дніпрогазі. Всі претензії до них. І такі ситуації не поодинокі, кажуть адвокати. Усьому виною недосконале законодавство житлово-комунальної сфери. А єдине, що залишається робити жителям... Звертатися до Дніпрогазу з листом претензією, посилаючись на норми закону, і вимагати відновлення газопостачання і ліквідації цієї аварії. Також, ну, якщо це не призведе до позитивного результату, то я думаю, що слід звертатися до НКРЕКП, до регулюючої організації. Також є можливість звернутися на урядову лінію 1545, це кожен може зробити, подзвонити, надати свої дані та повідомити про цю ситуацію. Ба більше, якщо нічого не допомагає, листи до Держпродспоживслужби та в іншому випадку заяву до суду. А допоки люди відсутність газу компенсують електроприладами. Перевантаження електромережі може стати причиною пожежі в будинку. Тому перед тим, як використовувати таку кількість електроприборів побутових в будівлі, потрібно переконатися, що електромережа вашої квартири або взагалі будинку зможе витримати таке навантаження. Пішов другий місяць очікування, та мешканці будинку на Гордієнка, 3, не втрачають надії, що Дніпрогаз і екологія, де все ж таки домовляться та підключать їм блакитне паливо. Анастасія Вільхова, Костянтин Комих, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». І остання інформація на цю годину. На Харківщині вже розбудили бабака Тимка III, аби він зробив передбачення. Вирок гризуна – весна 2022 прийде за розкладом, але погода буде нестабільною і прохолодною. Більш детальний прогноз читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.